Є чим пишатися і українцям. Майстри з усіх регіонів взялися пропагувати найкращі традиції. Для цього в Києві зібралися на масштабний етнофестиваль. Лариса Золотарюк бачила, чим хочуть підкорити світ. Цей фестиваль зібрав 30 майстрів із різних куточків України. Вони привезли найрізноманітніші вироби – кераміку, гобелени, картини зі скла, скульптури, а ще гердани і ляльки ручної роботи. Ось Оксана Бобошко показує хустки з портретом Лесі Українки. Їх шиють у Львові жінки з інвалідністю. Ми представляємо дуже цікаву спільноту львів'янок, яка називається «Компаньйонки і компанія». Ми збираємося для того, щоб промоцувати культуру, промоцувати мистецтво, як такий осередок наш дуже активний. Ми їздимо, відвідуємо дуже багато виставок різних. Віктор Проданчук теж львів'янин. Із глини він ліпить унікальні скульптури із символікою трипілля, скіфів, сарматів. Трипіллі, там різні були орнаменти, рід, плодовитість, там зоряне поле, дощ. І цей знак – це є символ Всесвіту, да? Якби сонце. І йдуть від нього промені, а тут йде от трикутнички, це якби люди. Люди йдуть до сонця, йдуть до енергії. Дерево, якби родинне дерево. Завітали на фестиваль і гості із зарубіжжя – Німеччини, Болгарії, Узбекистану. Показать і сказати, що Узбекистан і Україна недалеко і ніколи не були далеко. Ми вас любимо, дуже благодарні вашим організаторам, і ми привезли вишивки, тобто привезли те, що наші жінки іспокон віков робили своїми руками. В Україні такий захід проводять уперше. На фестиваль запросили послів різних країн, урядовців і політичних діячів. Організатори поставили за мету популяризувати у світі не тільки вишиванки, а й традиційні прикраси, одяг, предмети вжитку тощо. Щоб об'єднати нашу етніку з тим, що ми носимо кожен день в своїх кабінетах і на роботах. Ми мріємо, коли буде українські гердани, українські намисто, які ви бачите, коралі на мині, поєднана звичайною сорочкою, не знаю, банківського співробітника. Я надзвичайно рада, що ми на кінець-то пробили ту стіну і можемо вивести народні художні промисли, мисткинь, майстрів і художників, дизайнерок на рівень такого заходу. Наступний етнофестиваль організатори планують наприкінці вересня. І вже не в Україні, а в Саудівській Аравії. Лариса Золотарюк, Сергій Єрьоменко, телеканал «Інтер».